Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні, і будемо готувати пісну капусту. Писали мені дівчата, що покажи, як ти тушиш капусту квашену. Це в мене квашена капуста, та, що я квасила, що казали, що вона буде не потрібна, що вона і скисне, і збухтить, ну, дякувати, нічого і не вредить, абсолютно. Так, під низ трошки олії віляла, кинула капусту. Тепер кришу цибульку. Якщо хто бажає більше моркви, може докинути ще моркви, якщо у вас в капусті менше моркви. Ну, я докидати не буду, мені вистачає тієї моркви. Кришемо цибульку. Якщо вам треба, досолюєте. Якщо не треба, не досолюєте. Таку оставляєте, то вже як у вас за смаком. Ось так. Ложите лаврове листя. О, божечку, вже цибуля в очі зайшла. Ой. Дивись, не відкрий. Пару губок перцю горошком. Ну, хто які хоче спеції, той такі дає. І накриваємо знову ж капустою. О, божечку. Я досолювати своєї капусти не буду, бо моя якраз добре посолена. Ось. І ставимо на плитку. Хай собі вона на маленькому вогні тушиться. Ось, я хочу вареників з капустою. Ось це. Це буде смачно. Я люблю вареники з квашеної капусти. Хто любить, може ту капусту помняти потім з картоплею і такі робити вареники. Ну, а я побачу, як я буду робити. Як буду робити, покажу. Ось такі то справи. Ось так я тушу пісну капусту. А як тушу свіжу капусту, в мене є на той лучий. У мене є відео на каналі, де я капусту свіжу тушу з яблуками. Багато людей пробували, казали, що дуже смачно. О, що ще так не пробували робити капусту з яблуками, а то попробували, дуже сподобалося. Так що, якщо кому цікаво, можете пробувати, дивитися і смакувати. Ну, а я свою капусту відправляю на плитку, на середній вогонь, невеликий. Зразу поставлю більший. Як нагріється каструля, ставлю тоді малий вогонь, середній такий. У мене виходить півтора або два. І на такому вогні тушу собі. І вона стушиться. Ну, а як буду ліпити вареники, то тоді ще покажу. Так. Ну, а це я наробила варенички з капустичкою, з м'яском і з яблучками. Так, як тісто місила? Дві яйці, молоко і мука. Замішується круте тісто, круто. Я люблю, коли круто замішане. Ось так. Це з капустичкою дуже смачні. Це в мене. Шкварочки. Чого ж воно так темно? Поняття немає.
не знаю, підношу дуже темно, так, що буде телефон донизу. Це у нас вареники з м'ясом чи пельмені. Ну, я забула закрутити. Дуже багато юшки. Ось. Такі пельменчики у нас. І з яблучками. Посипані цукром. Так що, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Запрошую до нас на варенички. Дуже смачні. Будемо разом їсти. Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.